Очі смерті для ворога. Так говорить про зведений загін аеророзвідників його командир. Їх семеро. Військові коригують вогонь танкістів і артилеристів та й самі влучними пострілами безжально нищать російських окупантів. Раніше ця група одного із стрілецьких батальйонів працювала на Херсонщині. Нині продовжують боротьбу з ворогом на найгарячішому напрямку – Донецькому. Як хлопці тренуються, збирають боєприпаси для дронів та полюють на рашистів – дивіться в сюжеті. Картинка є. Перший на взльот. Це «Мавік-3». Він допомагає нашим військовим виявляти позиції окупантів і коригувати вогонь танків та артилерії. Час розгортання аеропідрозділу, кажуть військові, залежить від погоди – від 15 хвилин до півгодини. Але є рекордсмени, які вправляються за 5 хвилин. Навчання кожен день мінімум по 8 годин. Найважче. Це робота з вогами була найважча. Звикнути і до процесу. Треба перевірити спочатку дрон, потім сам скит, перевірити воги, як вони причеплені. Це потрібно дуже бережно робити. До великої війни він був менеджером, а нині – аеророзвідник. Щоб керувати дронами, Джордж пройшов навчання, отримав сертифікат спеціаліста і зараз влучно працює по російських окупантах, навіть за несприятливої погоди. Хто бачить ворога, у когось очі, той може прогнозувати та робити якісь дії наперед. Треба робити те, що треба робити. І якби ми робимо те, що вважаємо правильним. Дрон може підніматися на висоту до півкілометра, а за умови роботи ворожого репу, комплексу радіоелектронної протидії, відлетіти на максимальну відстань до 2 кілометрів. Щодо швидкості, то в аеророзвідці вона неважлива, зазначають військові. Бо чим плавніший рух «Мавіка», тим далі він пролетить. Командир загону, який працює зараз на Донеччині, зізнається, на цьому напрямку, на відміну від Херсонщини, працювати значно складніше, зокрема через рельєф місцевості. За той час, поки ми працювали на Херсонщині, на Донецькому напрямку з'явилися якісь, може, нові розробки росіян, і вони працюють. З'явилася розробка сілок, яка затягує до себе дрони, з'явилася установка «Зоопарк», яка глушить багато частот. На Херсонщині такого не було. Тут ми можемо втрачати одну пташку на 4 дні, і це прям, нормально. Аеророзвідники працюють 24/7. Алгоритм дій в них відпрацьований і злагоджений. Кажуть, підняли пташку в повітря, знайшли противника і передали координати в танкові та артилерійські підрозділи. Це в нас робота танків напряму наводку. Але в чому особливість, що тут працює не один танк. Якщо бачите, ось під'їжджає ще один танк. І зараз ось ця посадка, в якій дуже багато особового складу ворога, буде відпрацьована з 2 танків. Особливу увагу аеророзвідники приділяють ось цій маленькій валізці. Для нас це щаслива валізка, для них це тривожна валізка. Валіза наповнена переробленими ВОГ-17. Вони легкі та адаптовані саме під ці дрони. Кожен несе по 2 снаряди. Ними наші бійці б'ють по окупантах, аби не витрачати дорогі боєприпаси. В бойових умовах, говорять військові, оптимальна висота для скиду боєприпасів – до 150 метрів. Вони йдуть достатньо нагло, достатньо відкрито. Те, що ми бачили на солідарському напрямку. Вони не ховаються, не треба дуже там вишукувати, вони йдуть в відкриту, в повний ріст. І підлітаєш, і добрий вечір, доброго ранку. Зазначимо, за місяці в польових умовах наші військові навчилися переробляти також 25-ті воги і осколково-фугасні боєприпаси. Поэтому ми маємо готовий боєприпас, до нього доєднуємо хвостовик, який поліпшує його аеродинаміку. Знайшли саме ті хвостовики, які нам більш до вподоби, які надають більше керованості снаряду. Закріпляється снаряд на дрон і летить до ворога. Потім на ворога, а потім все шукується з ворогом, дуже подобається нашим телеглядачам. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».